часом нашій маленькій землярці потрібна допомога. Карина Надрага разом зі своїми батьками 8 років веде боротьбу з тяжкою хворобою за повноцінне життя. Для батьків Ольги та Олександра – донечка, щастя і сенс життя. Внаслідок важких пологів дівчинка отримала травму і з тих пір не може розвиватися нормально фізично. Произошло у нас это при рождении, но так мы толком и не знаем, что произошло, потому что говорили порок сердца поначалу, потом в реанимации сказали, что кровоизлияние в мозг, что-то при родах. Образовались кисты, и вот они мешают развиваться, и из-за этого мало движения. Але шанс и навіть не один у маленької є. І батьки, долаючи перешкоди, намагаються їх всі використовувати. Карині вже була зроблена операція, потрібна ще одна. Осталось стопы сделать. Вот эту пяточку кость опустить, пяточку. И вот эту кость по максимальной назад задвинуть, чтобы стопа была так. Після операції, яку будуть робити в Житомирі, довготривалий курс реабілітації у спеціалізованому закладі в Трускавці і вдома. В Трускавце, там, если идет первое, то там в районе 15-20 тысяч гривен. Это за 10 дней. Ну, реабілітація повинна проходити кожні 3 місяці. Басейн потрібен, далі мануальна терапія, після Трускавця, там 10 днів, виходить. І після нього вони дають програму, ну, що треба робити. Басейн, там, масаж. Вартість операції – 8 тисяч гривень. В цю суму входить і транспортування, і перебування в лікарні. А реабілітаційні курси протягом року і спеціальний коригуючий костюм коштуватимуть приблизно 100-150 тисяч гривень. На жаль, самостійно кошти родина зібрати не в змозі. Працює лише батько, адже Ольга весь час з Кариною. Вона у нас розвивається, вона розмовляє, говорить, мама, папа, це ізначально було у неї, тепер же ім'я своє, Са, ну то папа, поки вчимося говорити. Бабушка у нас Валя, ми навчили. Все, чому ми вчимо, вона постепенно це приобретає. Ну от просто із-за вот этого фізичного, із-за фізичного умственно тепер стоїть. А як говорять, якщо фізичне піде, то умственно буде розвиватися. Допомогти в зборі коштів та з багатьма організаційними питаннями вирішила вже відома багатьом миколаївцям організація «Всеукраїнське об'єднання сиріт» в рамках свого нового напрямку діяльності – допомога хворим діткам не словом, а ділом. Заклик про допомогу, розміщений в одній з соціальних мереж, одразу ж почав давати результат. На сьогоднішній день ми насобирали вже 3347 гривень, як би за 2-3 тижні це немножко, але по чуть-чуть, я думаю, ми достигнемо нужного результату. Наша організація як би хоче заняться не единоразовой помощью, а довести, как говорится, до логического завершения. Мы хотим, чтобы этот ребенок по итогу нашей помощи, чтобы этот ребенок прошел весь курс реабилитации, чтобы этот ребенок самостоятельно двигался, развивался физически, умственно. Вот это наши цели и задачи. Допомогти Карині одужати і жити яскравим та цікавим життям по силах кожному з нас. Адже будь-яка наша дія, спрямована на допомогу Карині, зміцнює її шанси на одужання. Катерина Тригубова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.